Оце запас води, це питьевое. Це в нас теж йде освічка, вода технічна. Це нам виходить на сутки, на сім'ю, з 5 чоловік. Вон бетон 36 літрів, отут освічки 40 літрів. Питьевой там, не знаю, літрів 30, мабуть. Заповнені до країв каструлі, відра та пляшки. Пан Сергій розповідає, без такого запасу прожити важко. Так зараз виглядають всі квартири у селі. Коли немає централізованої води, все виходить негодність. Це виходить отоплення, бойлер, всі, які нагрівателі, все це. Вони без води. Повинна бути постійна вода. Це ще коли воду нам дадуть, ще які можуть бути проблеми. На подвір'ї у чоловіка намагалися пробурити свердловину. Дійшли до глибини 26 метрів, та до життя дайної так і не дісталися. Дійшли до камня і далі вони не можуть його пробити. Тому що в нас оця вся місцевість стоїть на граніті. Якщо навіть і проходять скважину, то скважина може бути куб. В півтора-два часа можна накачати, а так в основному йде муляком. Майже 8 тисяч мешканців Тумаківки щодня витрачають чимало сил та часу на те, щоб набрати води. Кажуть, втомилися. Із жахом уявляють початок опалювального сезону та як поратимуться взимку. Я представляю, що буде ота мучка, коли нам запустять цю воду. Труби дуже довго простояли, вся ота жмиха, що була на трубах, вона упала. Тепер, коли нам пустять цей водогін, що піде в ті труби? Наразі централізоване водопостачання Тумаківки має забезпечувати Мерханецький водоканал. Вже місяць, як підприємство відновило свою роботу. Альтернативний водогін збудували з Миколаївського водосховища. Та поки дати воду саме тумаківцям не можуть. Одна з умов подачі води – створити нове комунальне підприємство. Зараз основна наша ціль і мета – домовитися з Мерганецьким водоканалом щодо розподілу мереж і зарахування їх в нашу комунальну власність, для того, щоб ми могли теоретично закуповувати воду через наше нове комунальне підприємство. Комунальне підприємство тумаківці вже створили, працюють над оформленням потрібних документів. Паралельно шукають своє незалежне джерело водопостачання і свердловини. На сьогодні ми співпрацюємо з геологорозвідкою Інституту гідрогеологорозвідки. Вони нам роблять експертний висновок з приводу потенційних місць, які можуть використовуватися для забору артезіанської водички в населеному пункті. І за результатами цього висновку ми зможемо робити свердловини, де це необхідно, з нашими партнерами. А наразі у Тумаківці працюють 17 пунктів видачі води. Деякі із системи очищення, деякі підготовлені до зими. А у підвалі однієї з багатоповерхівок встановили і водяні матраци. Люди ж приватного сектору вже тиждень без підвізної води, бо автівка на ремонті. Ми хочемо до зими, щоб була вода в водопроводі. Іде зима, Україна така велика, є спонсори, є фермера. Україно, допоможіть, пожалуйста. Зараз триває будівництво магістрального водогону із Запоріжжя. Він забезпечуватиме водою Нікопольський та Криворізький район. Вікторія Вахрушина, Ярослав Білоус, Open News, телеканал відкритий.